А вам нравится? Не холодно? Жарко, наоборот. Ярослав, как дела твои? Нравится тебе идти? Как настроение? Хорошо. Для того, чтобы избавиться, нам нужна вера в Бога. Молодцы! Твоей и осветляли душу. Коли б не светили ни солнце, ни месяц на землю, светили б зорки Твоей и осветляли душу. Тихая, покорная Мария, Мать Божия, небесной любовью прибранная Мария, Мария. Наши маленькие пилигримчики, ведали, что там вечно делали, уже, может, знали, не ведаю, а я, ой, батюшка, великий парасон, короче, с нами маленький пилигримчик, якому тільки 2 місяці. Не ведаю ще докладно, чи є хтось у нас ще менше, але ведаю, що ще один пилигримчик сьогодні крочить докладно під серцем своєї маті. І це у нас сім'я Анічик, яка, ведаєте, в першому житті були 2 рижики. І ми з ними познайомилися. На наступний год йдемо вже 3. На наступний год, напевно, якщо було так само 3, а на наступний вже було 4. І ось у 5-й год ми вирішили, ми 5-та пілігримка, то треба нам лічбу 5 трошки підтримати. І у виніку наш Анічик і сьогодні ось крочить сягюра їх уже. 5 діток усудовної сім'ї, якої вельми радуємося і тішимося, що кожен год йдуть з нами у пілігримку. Дякуємо Богу за їх, дякуємо кожному, хто вирішив сьогодні пойти з дітками в цей шлях, бо, видите, є таке добре виказування, таке правило життя так само. Думаю, що многі з нас тут прокатять, що можна скільки хочеш виховувати дітей, але вони все одно будуть такі, як ми самі. І можна шмат сказати, що треба молитися, треба до Маті Божої звертатися, імкнутися. Але особистий приклад – це саме головне, і це те, що ніводної пових цього не дадуть. Бо коли ми бачимо, що наші батьки йдуть до Маті Божої Буславської, то що ми робимо, Августинка? Так само йдемо. Так само йдемо, ось, це саме головне. А как ваше настроение? У нас хорошо. Ноги еще не мокрые? Одна только. Отлично. А ваше настроение? Класс. Супер. Солнце не припекает? Очень жарко. Нет, может еще что панамки Жарко, есть? сухо, дождя бы. Да, это отлично. Как настроение?
Где мы сейчас с вами находимся? Как называется вот это наше, так скажем, община, наше собрание? Как оно называется? Ковчег это мы строим сейчас. А все мы, где мы идем? Правильно. И как же в Пилигримке без нашего флага в ковчеге, правильно? Да. Поэтому, наверное, тот, кто у нас очень много знает, уже просвещен, мы позволим, чтобы он этот флаг на наш ковчег одел, правильно? Так, давай помогу. Вот теперь все видят, что ты пятая семейная пилигримка. Да? Все издалека будут видеть. Все, закручивай там. Мало кто. Помогай. Мало кто. Когда флаг поднимается, что кричат? Ура! Боже мой, гэта ты, я цябе па жыцці сустракаю, калі кветкі збіраю цішы. І ў дарозе кагосьці вітаю, Боже мой, гэта ты, я цябе па жыцці сустракаю, калі кветкі збіраю цішы. І ў дарозе кагосьці вітаю. Як цудоўна стварэнне тваё, не ўсюды твой чуецца голас. З ветрам лісця гудзе і пяе, сэрца шэпча, як спеючы колас. Гэты горы пакрытыя мхом, гэты рэкі, што поўняцца пенай, Гэты бераг з гарачым пяском, гэта сонца з зорачнай зменай. Боже мой, гэта ты, я цябе па жыцці сустракаю, калі кветкі збіраю цішы. І ў дарозе кагосьці вітаю, Боже мой, гэта ты, я цябе па жыцці сустракаю, калі кветкі збіраю цішы. І ў дарозе кагосьці вітаю. Я паўсюдна бачу твой свет і твой подпіс з вялікім размахам. На далоні трымаеш сусвет, каб жыццё не спынілася крахам. Падарунак даеш нам дзяцей, каб для іх маглі мы стаміцца. І таму я хачу ўсё мацней да цябе, о мой Божа, маліцца. Боже мой, гэта ты, я цябе па жыцці сустракаю, калі кветкі збіраю цішы. І ў дарозе кагосьці вітаю. Антон, несколько слов, как впечатление? Очень положительное впечатление. Даже дождь не испортил настроение на пилигримку. Идти и еще раз прийти, еще раз прийти, еще раз прийти. Просто... Гитара как? Гитара довольна, жива, нормально, все нормально. Настраиваю периодически, все хорошо. Отлично, все спасибо, отличное настроение. Таня, несколько слов для нашего видео. Все хорошо, погода замечательная, солнышко, поем, радуемся, идем к Мати Божией. Дякую. Слухаю. Несколько слов. Впечатление. Впечатление самое приємне.
з того, що пан Бог поблагословив нам сонейком цудовним, всіх согрев своїми промнями, щоб ми могли радісно дійти до Маті Божої. Всіх вітаю. Некие по желанию. Желаю, на долгую дорогу. щоб це зерня, яке посіяно, справді дало 100-кротний плон у вашому житті. Дякуємо. З Богом. Задоволені. Будем стараться кожен год. Пилигримки. Все, обещали. Ну не обов'язково вже, але Да. пилигримки. Мы просто уже зрозумели, что мы уже можем с Яной, да, то есть мы уже это нормально. Да. Дякую. Елизавета, вам вопрос. Как ваше впечатление от пилигримки? Очень хорошо. Расскажите, что оправдалось, что удивило, на что рассчитывали? Мы еще не закончили, но в целом все, что планировали, то и получилось. Погода чудесная, а начиналась с дождем. Да, это очень хороший сюрприз, такая погода. Классно, просто классно. А что сказать? Я вельми задоволений, вельми подбудований тими людьми, які йдуть сім'ями, дітками, з їхньою вірою. Це цудовний час проведений. Ані минутки не жалею. Тяжко це пилигримка, але не жалею ні минутки. Будується вельми таке, будуюче. И светший мотыв! 200 человек! Упятые, семейные пилигримцы пришли до Матери Божией Посланской. И сегодня каждый из нас несли свои интенции, несли не только интенции, а и свои решения, как стать трошечки лев. Так, семейная пилигримка? Пятое, семейная, юбилейная пилигримка. Мы дошли. Ведайте, нас забывали варьятами, они вырашились на этот шлях. Мы вышли дождем, ливнем, они быстро взяли сценника. И мы радуемся этому соннику. И слышим о том, что у наших семьях... У наших семьях Бог... У наших семьях Бог... И зараз мы с радостью заспеваем гимн Матери Божией. Бог убегал, Галилашка. Помогли поважаних гостях зв'яз Дмитрий. Вітаємо вас! Це п'ята сімейна пилигримка. 200 пилигримов прийшло сьогодні у санктуарі до Матері Божої Посланської. Шли у нас тема була «Ви живими». І прийшли ми до вас не з пустими руками. Есть у нас для вас такий подарунок незвичайний. Это такие у нас зернятки, які попросим вас посадить у Буслове и какие дадут добрые росточки. Это такие зернятки для ваших будущих казаньев. Вот такий подарунок для вас от семейной пилигримки. Вітаю вас! Вітаю вас, дуже чекає. Нам проходимо відкрити, щоб бути іншими, запрошаємо для прославити Божої. Як занести свою душу, я ще вас трошки подорожити.
зорки твоей и осветляли душу. Коли б не светили ни солнце, ни месяц на землю, светили б зорки твоей и осветляли душу. Тихая, покорная Мария, Мать Божия, небесной любовью прибранная Мария, землі, як пригожа гучить, ми будем пісні співати, з молитвою ружі дарить. Мама небеса і мама землі, як пригожа гучить, ми будем пісні співати, з молитвою ружі дарить. Тихая, покорная Мария, Мать Божия, небесной любовью прибранная Мария, Мария, тихая, покорная Мария, Мать Божия, небесной любовью прибранная Мария, И как вам? Замучились трохи? Шикарно. Приглашаем на следующую перегрымку, всех ждать.